Вітаю! Ви дивитесь програму «12 міфів про Донбас». Мене звати Юра Хвостенко. Якщо запитати у вас, який регіон України був найбільш прихильним до радянської влади, частина людей відповість, що Донбас, бо це роками найрізноманітнішими методами нав'язувала пропаганда. У попередньому випуску ми розповідали про національно-визвольний рух на Донбасі, загони вільного козацтва та похідні групи ОУН. Цю програму можна переглянути у наших соцмережах. А сьогодні поговоримо, як робітники чинили спротив червоному режиму. У 1956 році у місті Сталіно, це тепер Донецьк, робітники Євген Дониченко, Микола Малий, Анатолій Сергієнко, Анатолій Гапченко, Сергій Володченко та брати Мельникови створили реалістичний робітничий гурток демократів. Впродовж 1,5 року чоловіки випустили та поширили в Донецьку та області понад 2000 листівок. «Не вірте комуністам! Вороги народу в Кремлі!» – закликали молоді демократи. А ще вимагали свободи для політв'язнів радянського режиму. З такою вимогою Дониченко і Сергієнко направили до президії ВР СРСР листи від імені робітників Донбасу. За свою позицію чоловіки поплатилися. Дониченка засудили до 7 років таборів і 5 років заслання. Сергієнка – до 6 років таборів. Малого та Володченка – до 4 років. Чинили спротив режиму не лише через ідейні переконання, але й щоб відстояти свої права. По-справжньому показова історія описана в одній з монографій Гіроакі Коромія. Червень 1957 року. Селище Хрестівці, нині це окуповане бойовиками Кіровське Харцизького району Донеччини. Поблизу населеного пункту починають будівництво 8 шахт. Через важкі умови праці, травматизм і тісняву в бараках помирає працівник. Адміністрація шахти пропиває гроші, які мали б піти на поховання загиблого. Чоловіка хоронять у Спецівці, зігнутим в замалій для нього труні. Колега загиблого влаштовує протест. Міліція арештовує його і забиває до смерті. Це спричиняє справжній бунт. Місцеві мешканці, озброєні залізними прутами, розгромили міський відділок міліції. Натомість військові почали стріляти по людях. Тоді поранили 30 учасників протесту. Згодом 300 людей засудили. А це правозахисник Олексій Нікітін. Він колишній шахтар, який активно відстоював права колег. У 1969 році ініціював колективного листа до ЦК КПРС про порушення адміністрацією шахти трудового законодавства. Документ підписало 130 осіб. За свою правозахисну роботу Нікітіна тричі примусово запроторювали до психіатричних лікарень. Ба більше, саме шахтарі Донбасу у великій мірі доклалися до розвалу Союзу. 1989 рік. На шахті Ясинуватська Глибока, в нині окупованій Макіївці Донецької області, починається страйк через погані умови роботи і борги. У ньому бере участь 500 000 гірників. Шахтарі змусили піти у відставку місцеве партійне керівництво і кожного 3-го директора шахти. Так, завдяки страйкам приймають закон про економічну самостійність України. Та на цьому історія не завершилася. 1 березня 1991 року до страйку донбаських шахтарів доєдналися їхні колеги з усієї країни. Серед вимог – надати конституційного характеру декларації про державний суверенітет України. Про підтримку незалежності України свідчать результати всеукраїнського референдуму 1 грудня 1991 року. На питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, ні сказали лише 12% учасників референдуму на Донеччині та 13% на Луганщині. Це більше, ніж на Заході та в центрі України, але занадто мало, щоб говорити про нібито антиукраїнськість населення українського Донбасу. Тепер вірите, що Донбас активно чинив спротив радянській владі? Ви дивились програму «12 міфів про Донбас». Не вірте міфам, думайте критично.